Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. А говоримо ми сьогодні про спорт, про перемоги, про поразки та про гроші. А теми сьогодні будуть розкривати зі мною гості нашої студії, отож знайомтесь. В нашій студії сьогодні Сергій Ремес, начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Доброго дня. Олексій Янчук, директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками. Доброго вечора. Та Василь Янків, директор Хмельницької дитячої юнацької спортивної школи номер 1. Вітаю. Я рада вітати вас в цій студії. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому режимі, тому якщо ви хочете долучитись до розмови, телефонуйте, номера бачите на своїх екранах. І я пропоную почати сьогодні все ж таки з перемог. Чим відзначились, які здобутки маємо? Пане Сергій, думаю, ви розпочніть. Ну, якщо говорити про здобутки спортсменів міста Хмельницького, то ми не можемо не сказати про ті досягнення, які були в цьому році нашими спортсменами на змаганнях різного рівня. Це в першу чергу Володимир Антонюк, який став в черговий раз чемпіоном світу з футболу серед спортсменів з ДЦП. Це дуже досвідчена і з вагомими досягненнями людина. Він тричі перемагав на Паралімпійських іграх і був срібним призером Паралімпійських ігор у Лондоні. Це Гуранська Тетяна, також, яка представляє спортсменів паралімпійського руху, стала срібною призеркою чемпіонату Європи серед волейболістів, волейбол сидячи. Ну і наші спортсмени в цьому році, це післяолімпійський рік, менше чемпіонатів світу, в основному виступали на чемпіонатах Європи. Олександр Пилишенко став чемпіоном Європи у важкій атлетиці, встановив 2 рекорди України у своїй ваговій категорії. Інна Грищун після Олімпійських ігор, де вона була двічі четвертою, стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. І були в неї призові місця на етапах Кубка світу. І наша легкоатлетка Марина Бех в командному заліку в складі національної збірної команди України стала бронзовим призером чемпіонату Європи. І на чемпіонаті Європи вже в особистому заліку серед молоді здобула також бронзову нагороду. Хороші виступи показують наші спортсмени в ігрових видах спорту. Вперше за, напевно, всю історію розвитку міста Хмельницького ми маємо чемпіонів України і володарів Кубка України в пляжному волейболі. Це Попов і Денін пара. Сьогодні на ведучих ролях наша футзальна команда, яка представила 4 чоловіка в склад національної збірної команди України, і вони вже запрошені для участі в чемпіонаті Європи. І розглядається кандидатура ще молодого гравця Падлюка, тобто може бути 5 чоловік, які представлятимуть місто Хмельницьке і Україну на чемпіонаті Європи з футзалу. Успішно виступає волейбольна команда «Новатор». Ну, про «Новатор» можна говорити, що це клуб з розвинутою інфраструктурою. Команда основна виступає чоловіча у суперлізі. До речі, в останньому турі обіграли минулорічних чемпіонів України. Сьогодні забезпечили собі 2 місце у суперлізі. За багато років заявлена команда відроджена жіноча, сьогодні яка теж у вищій лізі виступає. І якщо в минулому році було завдання якби сформувати команду, то зараз ставиться питання, щоб вийти з вищої ліги, виступати у суперлізі. Регбісти порадували, також стали срібними призерами чемпіонату України. Представник регбійної нашої громади Сівак став чемпіоном Європи серед молоді. Також постійно залучається до участі в складі національної збірної команди з регбі 15 і регбі 7.
Тому є чим похвалитися. Багато молоді, боксерів, хеквондістів, каратистів, які гідно представляють, скажімо, Хмельницький на всеукраїнській арені. Тому здобутків в цьому році багато і приємно, що якби наші спортсмени гідно представляють Хмельницький. За здобутки цих спортсменів говорили про Хмельницький і вся Україна, і вся Європа, і весь світ. Але якщо порівнювати ці здобутки з минулим роком, як сьогодні ви оцінюєте все ж таки нашу позицію серед, хоча б серед інших міст нашої держави? Ну, якщо порівнювати минулий рік, це був рік Олімпійський, ми мали бронзову нагороду Дмитра Янчука, веслування на байдарках і каної, були четверте місце Пелешенко на Олімпійських іграх, два четвертих місця Інни Грищун. Перемоги були також на чемпіонатах світу. І як я вже говорив, що після Олімпійський рік зазвичай якби менше змагань такого світового рівня. Тому порівнювати, скажімо, Олімпійський рік і післяолімпійський, ну, якби важко. Хоча досягнення на даному етапі наших спортсменів вагомі, і якби ми намагаємося створювати їм умови. До речі, якби і були прийняті на законодавчому рівні певні зміни, і відмінено консолідований залік, що призвело до того, що якби спортсменам стали перед вибором, що треба виступати відповідно за один тільки регіон. Давайте пояснимо. Відміна цього консолідованого заліку забрала можливість в одного спортсмена виступати за декілька областей. Ну, зазвичай за два регіони дозволялося виступати. Так. Ми втратили зірок спортивних? Ну, сьогодні Дмитро Янчук, Павло Алтухов, да, які призер Олімпійських ігор і четверте місце у Павла Алтухова, вони сьогодні виступають за Полтавську область. Тому якби втрати є спортсменів. Але по великому рахунку, якби спортсмени визначилися в своєму виборі і, ну, скажімо, і міську раду, управління, нас, чиновників, стимулює до того, щоб створювати умови своїм спортсменам, щоб вони залишалися у нас в місті. Так, дякую. Наразі пан Сергій. У нас є на зв'язку глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Просто у мене таке питання. Перше. З кожним роком на спорт все менше виділяють грошей менше. І просто керівництво вимагає там, щоб більше спортсмени готувалися до спробову грану і т.д. на події. Друге питання. У нас є такий пан Клімов, начальник при обласній адміністрації, який відповідний офіцер, як немає зовсім освіти, ні спортивного звання ніякого, розумієте? Як так може? Ну я розумію, що ми раніше жили в Радянському Союзі, що кухарка може управляти державою. Розумієте? Є нормальні в нас спеціалісти це саме. Чому їм не дають дорогу? Тому що це заміни Корнійчука чи там хто він? Ми почули ваше питання, я вам дуже вдячна. І вам гарного вечора. Адресую зразу вам. Перше питання було з приводу питання, фінансування. Да. Наші глядачі забігають перше наперед. Перше питання, да, було з приводу фінансування. І хочу сказати, що на протязі останніх 2 років з міського бюджету виділяється, ну, скажімо, є збільшення фінансування галузі фізична культура і спорт. В першу чергу намагаємося ці кошти вкладати в розвиток інфраструктури, в капітальні вкладення, це будівництво майданчиків, полів. Не все ще, скажімо, зроблено, але якби кошти виділяються. Дякувати і депутатам міської ради, які з розумінням відносяться до того, що потрібно це робити. Що стосується призначення керівника, про якого було сказано, це розмова йде про структуру, яка, ну, обласного підпорядкування, тому я би не хотів коментувати. Дякую. Тоді я передаю також слово пану Василю і пану Олексію. Що ви можете віднести до здобутків цього року? Ну, в першу чергу, до здобутків, певно, те, що наші вихованці, вони є
фундаментом для тих команд, які виступають в чемпіонатах України, про те, що розказував Сергій Степанович. Це новатор команда, наші молоді хлопці, які в першій лізі грають, підтягуються основний состав. Регбійний клуб, також наші вихованці, хмельничанка з гандболу, багато наших вихованців, футбольний клуб Поділля. А можна порівняти, чи більше все ж таки молоді тепер йде до спортивних гуртків, шкіл, якось є більша така актуалізація цього? Актуалізація є, тому що суспільство таке, що воно зрозуміло, що повинен бути здоровий спосіб життя. І багато батьків розуміються і хочуть бачити своїх дітей здоровими, сильними, фізично розвинутими. Тобто збільшилась кількість? Збільшується, покращується. От в 90-ті роки, на початку 2000-х, була досить така проблемна ситуація з молодіжним дитячим спортом. В даний момент ситуація покращується. Дякую, пане Олексій. На сьогоднішній день ми готові і забезпечуємо популяризацію тих самих дітей, інформуємо населення про те, чим можна займатися, що в спортивних школах, що в клубах за місцем проживання, які дозволяють і гуманітарно, спортивно проводити вільний від занять час. Що далі також дає змогу тренерам відібрати здібних дітей, формувати команди, формувати склади, які приймають участь в змаганнях і приносять результати. А ми зараз можемо говорити про те, скільки все ж таки гуртків в секції є безкоштовним для хмельничан? Дуже багато є безкоштовних, які ми зі своєї сторони забезпечуємо необхідним інвентарем, кадрами, які дозволяють. Ну, відповідно, також є платні гуртки, які не маючи власних приміщень, необхідно їм орендувати, забезпечувати за рахунок залучення коштів. Ну просто це таке питання, яке дуже хвилює батьків. Так, от дитину і хочеться кудись віддати, і хочеться, щоб це було економніше. Що б ви порадили от тим батькам, які зараз нас дивляться і думають, куди ж віддати дитину після нового року, наприклад? Ну, комунальні заклади міста, які є ДСШ і клуби певна кількість, то вони являються всі безкоштовними. Тобто ті види спорту, які культивуються в дитячо-юнацьких спортивних школах міського підпорядкування, всі вони безкоштовні, так що батьки хай приводять дітей. Просто треба знайти найближче до свого будинку, так? Ну, або за видом спорту, який дитина собі хоче займатися. Важливо, щоб дитина якби мотивувати, да, знайти, щоб їй було цікаво, да, тоді сама дитина якби для себе робить вибір і легше потім, скажімо, залишається у спорті, переривається любов до фізичної культури і спорту. Ну, зацікавити дитину в першу чергу, мабуть. Дякую. Я ще хотіла б, щоб ми згадали ще одну подію, яка була цього року. 8 березня святкував своє 75-річчя заслужений тренер України Чумаков Анатолій Миколайович. І разом з ним своє 60-річчя святкувала ДЮСШ номер 2. Як це було, пам'ятаєш, наша знімальна група? Давайте коротко глянемо сюжеті і повернемося у студію. За плечима Анатолія Чумакова більше 50 років тренерської діяльності. Не буває дня, коли б він не зайшов до спортивної зали «Авангарду», де колись сам починав займатися боксом. Тут його чекають ті, хто мріє про високі спортивні досягнення. Жодного разу, запевняє тренер, не пожалкував про свій професійний вибір. Каже, живе боксом і успіхами своїх вихованців. Я знайшов своє місце в житті, я знайшов ту дорогу, по якій я йду. І, звісно, я би ще хотів би більше зробити для того, щоб наша країна процвітала, щоб наші спортсмени України побіждали, щоб наші спортсмени йшли в перших рядах і були найсильніші і в Україні, і в Європі, і в світі.
Найбільшою нагородою за працю, за словами Анатолія Миколайовича, є досягнення його учнів. Не забуває він про них і в свій 75-й день народження. Нагороджує за стійкість і наполегливість. Хмельничанка Юлія Лясота отримує з рук тренера посвідчення майстра спорту України. До нового звання дівчина йшла 4 роки. Каже, здобути його їй допомогла підтримка наставника. Ювілейним 2017 рік є і для Анатолія Чумакова, і для «Авангарду», де він викладає. В школі виповнюється 60. Прославляти її перемогами своїх спортсменів Анатолій Миколайович планує і в майбутньому. Ми будемо йти вперед, ми будемо працювати, ми будемо далі піднімати наших дітей і піднімати знам'я нашої країни. Отож, бачучи такі досягнення, да, одразу мені хочеться запитати. Видатний тренер, 50 років, так, займається улюбленою справою. А яка ситуація з тренерським колективом зараз? Чи є в нас дефіцит у Хмельницькому, чи ні? Чи є нові кадри, і як взагалі ви оцінюєте ситуацію? Ну, якщо говорити про Анатолія Миколайовича, то це дійсно людина-фанат своєї справи. Він, скажімо, весь день проводить на тренуванні, і коли не зайдеш в зал, Анатолій Миколайович завжди в залі. І тому якби на таких людях тримається і спорт, і досягнення наших спортсменів. Що стосується кадрів спортивних, які сьогодні забезпечують навчально-тренувальний процес в позашкільних навчальних закладах, в клубах підліткових, деякі види спорту дійсно забезпечені, але тим не менш, якщо ми говоримо про молодих фахівців, які завершують навчання в інститутах, то є проблема. Не всі погоджуються йти працювати тренером на ставку 4 групи початкової підготовки, а заробітна платня на цьому етапі, коли молода людина приходить тільки працювати, вона маленька. Тому не всі молоді люди можуть за таку зарплату забезпечувати нормальне життя своєї сім'ї і не приходять. Да? Велика кількість тренерів, досвідчених, які вже багато років працюють, сьогодні на них тримається, скажімо так, навчально-тренувальна робота. З молодими зараз трошки важкувато. А як можна вирівняти цю ситуацію? Тобто ми говоримо про той факт, що через низьку заробітну платню просто молоді кадри не йдуть у спорт. Ну, в цьому році також було дякувати, скажімо, керівникам. От є Артур Палатний, да, він в Верховній Раді відповідає за галузь фізична культура і спорт, і там декілька є таких людей, які люблять спорт. Завдяки ним було на законодавчому рівні прийнято рішення про підняття заробітної плати тренерам на 2 тарифних ставки. І ми маємо надію, що оцей крок, він повинен покращити ситуацію, і в першу чергу з молодими тренерами. А пане Василю, Олексій, в школах відбувається відчутно цей дефіцит тренерських кадрів? Ну, в нашій школі так гостро не відчувається, щоб сказати, що це. Тому що, як Соїс Іспанович казав, що багато кадрів ще, які досвідчені, які вже по 20-30 років працюють з дітьми і передають досвід. І у нас такі види спорту ігрові, які цікаві багатьом дітям, багатьом батькам. І багато наших вихованців, які в минулому були учнями, відвчившись, з задоволенням повертаються до рідної школи з метою тренувати. Або коли закінчують професійну свою спортивну кар'єру, гравці там, футбольних клубів чи волейбольних, вони також повертаються, тому що спортсмен – це така людина, яка віддає себе все, але до певної межі поки здоров'я дозволяє. А далі все одно потрібно заробляти кусок хліба і займатися улюбленою справою. Тому така ситуація трапляється і намагаємося підтримувати молодь всіма доступними. Дякую, пане Василю. Пане Олексій? На сьогоднішній день, зважаючи на різнонаправленість роботи міського центру, в нас наповненість кадрів достатня, вони якісні всі, виконують все, що необхідно, залучають до дітей,
до занять в гуртках, що в безкоштовних, що в платних секціях. Якби, і ті, так само підтримую Василя Володимировича, що ті вихованці, які пройшовши школу, вони, частина з них знаходять і мають бажання, виявляють бажання працювати, розвивати, можливо, отримуючи досвід від свого керівника, який з ним займався, можливо, знаходять нішу свою в житті і відкривають щось нові, нові напрямки роботи, спортивні, які також дозволяють проводити роботу з дітьми. Ще таке зразу питання вам. А все ж таки, яку ще роль відіграє хмельницька молодь у формуванні взагалі спортивної політики в нашому місті? Є там, можливо, бачать розвиток якось, можливо, просять там ще щось там, не знаю, доробити, добудувати, якісь нові види включити в графік занять школи, до прикладу. Формують? Ну, в нас сьогодні мережа і види спорту досить таки насичена в місті. Зважаючи на це, є одиниці, вузькі види спорту, непопулярні, якби, але все одно майже кожен вид спорту, який є на Олімпійських іграх, у нас представлений в місті. Тобто просто треба поцікавитися, де що, якщо ми хочемо знайти. А цю інформацію ми на сьогоднішній день стараємося доносити в маси через... Від себе хочу додати щодо кроків, які робляться для того, щоб популяризувати, да, і знаходити спільну мову з молоддю, з молодими людьми в проведенні таких загальних заходів. В цьому році ми декілька разів проводили такі загальноміські руханки. Якщо на першу руханку, ну, це фіззарядка, да, різного виду вона могла бути, ми давали на розсуд, скажімо, тих груп спортсменів, груп молодих людей, які могли себе показати, проявити. Ми забезпечували, скажімо, оглядовий майданчик для того, щоб різні тренери, різні групи молодих людей могли себе проявити, показати. То, скажімо, якщо перший раз так насторожено люди відносились до цього, то вже третій раз у нас черга стояла для того, щоб попасти от на таку загальну міську руханку, показати себе, прорекламувати свій вид спорту. Ну, стараємося, намагаємося от такі речі і в наступному році будемо проводити, бо вони цікаві і популярні от для молоді. А тепер про другу сторону. Ось ми у сюжеті бачили ДЮСШ номер 2, і вже дуже довго по місту точаться розмови про те, що, ну, там дуже потрібен ремонт. От наступного року чи є закладені якісь кошти, щоб це питання вирішити, бо дуже багато людей наразі. Якщо ми говоримо про ДЮСШ номер 2 «Авангард», то пряме підпорядкування – це обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Але, на жаль, вони фінансово не спроможні утримувати школи, і міська рада взяла на себе цей фінансовий тягар сьогодні. Три спортивних школи цього товариства, ну, скажімо так, на дотації міської ради, оплачується за рахунок міського бюджету заробітна платня всім тренерам, які працюють у цих спортивних школах, і комунальні послуги, і утримання тих споруд, які сьогодні, якими вони користуються. Наразі ми знаємо, що існує проблема залу боксу, і там самі умови, якби, ну, несприятливі для тих результатів, які сьогодні показують наші хмельницькі боксери. На сьогоднішній день з міської ради виділені кошти, і вже на стадії завершення проектно-кошторисна документація по будівництву спеціалізованого залу боксу. Планується він, скажімо, на території стадіону Поділля з боку вулиці Франка. Там є земельна ділянка, яку можна використати. Тому в найближчим часом, я думаю, ну, це, скажімо, не за рік, може за два роки, все-таки такий зал буде існувати в місті Хмельницькому, і результати покращаться. І умови таких тренерів, як Анатолій Чумаков, також покращиться, і він зможе ще в такому залі тренувати дітей. Які ще проблеми маємо на сьогодні? Проблеми залишилися ще з часів Радянського Союзу. Да? Сьогодні не вистачає сучасних спортивних арен. Ми маємо багато команд з ігрових видів спорту, які сьогодні
показують гарні результати. І ми розуміємо, що ще рік і два вони зможуть виступати в Єврокубках, да, по таким результатам, як вони показують. А спортивної арени, де би приймати змагання такого рівня, у місті Хмельницькому немає. До речі, також в 17-му році виділені кошти і завершується також проект, робота над проектом для того, щоб побудувати в районі Таврії, біля співочого поля, як ми його колись називали, є також земельна ділянка, зробити палац спорту комплексний для того, щоб і волейболісти наші, і футзалісти наші могли мати нормальні умови і приймати участь в змаганнях найвищого рівня. Там будуть біля 1500 посадочних місць. Тому я думаю, от такі речі. Футбольні поля теж багато команд. У нас біля 30 команд тільки в чемпіонаті міста приймає літом. Це крім дитячих, це дорослі команди. Існує брак футбольних полів з газоновим покриттям. 2017 рік також за рахунок коштів міського бюджету зробили капітальний ремонт стадіону «Локомотив», зробили систему автоматичного поливу, поміняли газон. Ну, тобто якісь певні кроки для того, щоб покращувати умови, міська рада намагається створювати і виділяти кошти для цього. Ще є одне проблема питання – це запуск в експлуатацію басейну, який взяв на себе міська влада на баланс, так? А також дуже багато цього року було дискусій і навіть вимагань від деяких активістів, щоб його все ж таки почали використовувати. Чи знаєте ви на сьогоднішній день, коли все ж таки це станеться? Чи це потребує також якихось фінансових вкладень, чи це десь закладено в бюджеті взагалі? Я думаю, що певних фінансових вкладень потрібно буде виділяти кошти для того, щоб самі необхідні речі там обладнати, да? Гардероб, роздягальні. Бо ми на сьогодні маємо приміщення самого басейну, да? Його треба обладнати. І друге питання, треба розуміти ту форму господарювання, яка буде, да, щоб басейн, можливо, це буде комунальне підприємство, да, як ми сьогодні розглядаємо таку пропозицію, щоб частково ця споруда, ця установа могла заробляти на себе кошти, щоб на цій споруді можна було надавати послуги для вразливих верств населення, да, це наші інваліди, атошники, можливо, там буде також розглядати питання функції реабілітації надаватися, бо є басейн, якби ще додаткові якісь послуги будуть. Тому якби от зараз розглядається питання ефективного подальшого його використання для того, щоб прорахувати, от, щоб він функціонував в нормальному режимі. Дякую. А пане Василь, Олексій, що ви бачите в які проблемні питання, які треба в будь-якому випадку вирішити вже у наступному році? Ну, таких гострих, аж надважливих проблемних питань у нас, дякуючи Богу, і міській владі немає, як то кажуть, тому що таке ставлення з боку міської влади... Завершити будівництво двох футбольних майданчиків, які ми наразі проводимо на вулиці Спортивній. 17, от, для покращення умов занять дітей футболом. Ну і подальший розвиток, там є плани, перспективи, заміна великого футбольного поля, тому що вже 9 років експлуатації, йому вже якби, виходить час його використати. Але ці питання на контролі? Так, на контролі, і ми працюємо над таким, скажімо так, масштабним розвитком на декілька років вперед, тому що за один рік все не будується, не міняється, але є перше важливіше завдання, є довготривалі такі проекти, які хотіли би з часом втілити в життя і покращувати, опять же, нашу інфраструктуру і умови занять. Пане Олексій. Розширення можливостей для інклюзивної освіти. На сьогоднішній день функціонує клуб «Джерельці» на вулиці Перемоги, який
керівник гуртка проводить роботу з аутистами, гіперактивними, підготовку, тестування до школи, такі напрямки роботи. Також, відповідно, також і на перемоги клуб «Сиріус» обладнаний із доступом для того, щоб неповносправні могли вільний доступ отримати до спортивного залу та можливість займатися, що також. Плануємо на наступний рік, щоб це все розширювати і надавати більше таких послуг для таких людей. Дякую, пане Олексій. Зараз ми про це поговоримо більш все ж таки розширено, але я хочу, щоб ми з глядачами обов'язково згадали ще про одну спортсменку, яка заставила про наше місто говорити весь світ. Це Марина Бех, наша легкоатлетка. Цей рік для неї також був переломним. Чому? Давайте побачимо сюжет. Золото всеукраїнських змагань, медалі з континентальної першості, участь у чемпіонаті світу і найдовший стрибок у залі за 11 років занять легкою атлетикою. Такі здобутки Марини Бех у 2017 році. Особистий рекорд зі стрибків в приміщенні фіналістка 31-х літніх Олімпійських ігор встановила взимку. Мені зимою вдалося оновити його неодноразово. Я стрибала 6,62, 6,63 і потім на чемпіонаті Європи я настрибала 6,71. Покращити ж свій особистий результат у стрибках на свіжому повітрі Марині Бех цьогоріч не вдалося. Причина тому, пояснює атлетка, травми. У червні спортсменка стала третьою на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Тоді, пригадує, зраділа результату. А от бронза молодіжної континентальної першості засмутила Марину. Я їхала за перемогою за першою сходинкою, і я не змогла її вибороти. Тому, скажімо, для мене це було взагалі таке розчарування. І в придачу до того всього травми, які мене переслідували впродовж цього сезону. Психологічно це було просто жахливо. У 2018 році Марина Бех переходить у дорослий спорт. До дебюту в новій віковій категорії спортсменка готується вже. Набагато серйозніша і суттєвіша буде конкуренція. І це однозначно, тому що світовий, європейський рівень легкої атлетики знаходиться на неймовірно високому рівні. Відповідно, і працювати прийдеться. Думаю, на порядок побільше, інтенсивніше, завзятіше. Я не можу ще сказати, який буде перший старт, адже все-таки це буде залежати від того, як ми будемо тренуватися, будемо дивитись по формі, що як нам буде краще. Свої бажання, очікування я не буду розповідати, адже той сезон навчив мене не очікувати чогось, а просто ставити мету, йти до неї. Вдасться? Чудово. Не вдасться, значить так мало бути. Марина одна із тих, яка підтверджує, що мотивація в хмельничан є і що ми вміємо досягати поставлених цілей. Але все ж таки інфраструктура спортивна саме для особливих діток. Чи буде пріоритет у наступному році все ж таки, щоб максимально дозволити їм проявити себе от у спорті? Що планується зробити? Окрім того, щоб мережу, яку можна більше розголосити, як говорив пан Олексій? Ну, в першу чергу ми розуміємо, що треба обладнати існуючі спортивні споруди пандусами, да, там, допоміжними так. речами, які би давали вільний доступ для всіх, скажімо, дітей із вадами здоров'я. Так само доступність відвідування басейну. Да. Якщо ми говоримо сьогодні про басейн, який на вулиці Пилипчука, він на другому поверсі дуже незручно для дітей, от які там колясочники, які потребують, скажімо, плавання. Тому в першу чергу створювати умови і давати можливість цим дітям займатися реабілітацією в першу чергу. Да. Ну і сьогодні ми розуміємо, що паралімпійський рух, да, він розвивається дуже стрімко. Ми сьогодні маємо результати якби спортсменів, на прикладі яких сьогодні дітки з вадами здоров'я можуть дивитися на це все і приймати рішення про те, що займатися чи не займатися тим чи іншим видом спорту. Ми як управління проводимо на протязі року змагання і для дорослих, і для дітей, які мають певні вади здоров'я, скажімо, і з опорно-руховим апаратом, з слухом, зором. Це, скажімо, такі прості види спорту, які можна долучати, до яких можна
дітей і мешканців міста Хмельницького. Почали спільно з громадськими організаціями, стало вже традицією в парку Франка проводити змагання з питанку серед колясочників. Шахи проводимо, настільний теніс, шашки, ну такі доступні види спорту, щоб вони були цікавими. І ми сьогодні побачили, що дійсно от люди, які пересуваються на колясках, вони дуже мають велике бажання от, спілкування от, на таких заходах, приходять із задоволенням. Сьогодні є можливість таксі обладнані, да, можна підвозити таких людей. Тому певні, скажімо, заходи, і ми проводимо і намагаємося якби дітей і таких людей витягнути от на для того, щоб займалися фізкультурою і спортом. Саме з досягнень паралімпійців ми, в принципі, починали цей ефір, так? І мені цікаво, скільки на сьогодні все ж таки є майданчиків, оскільки нам є ким пишати, скільки є все ж таки майданчиків, які вже обладнані для цих діток, скільки є школ, чи є басейні, взагалі, яку на сьогодні ми маємо інфраструктуру для дітей з особливими потребами, щоб ну, ми могли потім порівняти здобутки. Навіть. Ті спортивні споруди, які будуються от на сьогоднішній день, в проєктах вже закладається якби, вільний доступ для того, щоб ті споруди, які будувалися раніше, да, вони не обладнані і дуже важко пристосувати, переобладнати їх для того, щоб був вільний доступ для таких категорій, такої, скажімо, вже спортсменів. Майданчики, якщо ми говоримо про літні майданчики, да, то там вільний доступ якби, для всіх категорій. Є питання, якщо ми проводимо змагання там, з настільного тенісу, тобто це повинен бути зал спеціалізований на першому поверсі. У нас є такий, це по щорса, по спортивній 16, зал на першому поверсі, Прибузька 3/1, також якби вільний доступ. Багато спортивних споруд є, де можна займатися. Опять же, вертаємося до проблеми, що взагалі мало да, залів. І сьогодні на фоні того, що діти і батьки сьогодні самостійно йдуть, записуються в секції, дійсно зали переповнені, особливо от в зимовий період, змагань багато. Дякую, пане Сергій. Багато. Ми сьогодні довели, що Хмельниччині є ким пишатися, є за кого вболівати. Тож давайте про це не забувати. На сьогодні це все. До зустрічі вже у понеділок. Гарних вихідних.